Книж відкрився. Попрошую, це Мисик. Мисик відкрився, віддає на лівий фланг. Михайличенко, передача, шанс, гол! Орест Кузик забиває м'яч і Сталь виходить вперед. Блискуча контратака зараз у виконанні футболістів Сталі. І колишні футболісти київського «Динамо», ну не основи, але вихованці київського «Динамо». Орест Кузик, у якого так само, до речі, львівська футбольна освіта теж присутня. Бачите, колишні львів'яни забивають за Сталь. Я маю на увазі Якимєва у першому таймі, зараз Кузик. Але Кузик перебував у системі київського «Динамо». Передача. Дуже хороша передача. Михайличенко, дивіться, передачу віддав Михайличенко. Кузик розібрався і забиває м'яч. І 1-0 на користь Сталі. І сенсації продовжуються у нас. У другому турі за менше ніж 20 хвилин до закінчення матчу Сталь знову перемагає. Перемагає команду, яка у минулому сезоні грала у верхній шістці.